Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 31 жовтня. Земля в нас гарно відійшла. Дуже причудово ореться такими тикроновими полицями. Земля то тут такий суглинок. Я вже показував. І вчора я орав. Тут в цьому місці дуже мокро, але хочу показати, яка якість оранки, коли земля відійшла. То плуг підстраюєш вліво, вправо, тяне туди-сюди. Коли земля готова, отака виходить красота. І тут втолочено трактором садяна картошка. Все рівне, подивіться, рівнесечко все. Так орається. Не знати, як буде на завтра, як буде дощ, то тоді вже і не втягнеш. Я, звісно, буду пробувати ці тикронові полиці, як з ними виходить. Поки я ними задоволений. Сьогодні теплота, сонечко світе, а на завтра передають дощ. Одне, що погано, що це колесо, кажу, забрав ззаді. Дуже добре було з ним коли ззаді, але в городах не годиться воно. Так, між першим і другим все добре йде. Наглядно показати, так як я розповідав, що городи оруться всі в одну сторону постійно. Так от заорується, тут у нас теж 80 см от заорано. Отак стоїть от трактор. Можете бачити, це я йду останній раз. Ближче під'їхати не можу, тому що вже і колесо заднє йде. Трохи по цьому горбковій. От де стоїть привідне опорне колесо. Це між першим і другим корпусом. Якщо воно буде стояти тут, як в мене стояло, воно спирається просто на цей горбок. І все, і весь плуг піднімається. І я не можу край відорати. Просто ялозиться все. Так поставити. Отакий от результат. Можете бачити, хоч трошки. От іде колесо. Хоч трошки відорвується від цього краю. В полі проблем з цим нема. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.